завершення локдауна, тобто відключення інтернету, в Білорусі схоже ще далеко. Після триденного обмеження доступу до мережі Міністерство зв'язку та інформатизації Білорусі виступило з заявою, нібито причиною відсутності інтернету були кібератаки. Утім, криза минула, відновлювальні роботи завершилися. Та за дивним збігом обставин, після холодного прийому Лукашенка робітниками мінського заводу колісних тягачів, мережа знову стала збоїти. Я, як і ви, не зовсім розібрався, в чому там проблема. Яким чином в Білорусі вдалося відключити інтернет? І чого коштуватиме країні інформаційна диктатура батьки? Залякування та побиття протестувальників, силовий розгін та катування затриманих у слідчих ізоляторах – ці інструменти боротьби з невдоволеними, які нині практикують у Білорусі, не нові. Вони радикальні, але, так би мовити, перевірені часом і зрозумілі для влади, яка мало що тямить у новітніх технологіях. Та чи то хтось підказав, чи то батько згадав про принцип дії так званої залізної завіси часів СРСР, готувати підґрунтя для встановлення інформаційної диктатури в Білорусі почали задовго до масових протестів. Так, у 2018-му Білорусь придбала технологію моніторинга мережі Deep Packet Inspections, скорочено DPI, за 2,5 мільйони доларів. З чого ж білоруській владі так розкошувати? Технологія DPI дозволяє оператору аналізувати інтернет-трафік в режимі реального часу. Вона не є чимось забороненим, утім все залежить від того, хто і з якою метою використовуватиме DPI. Підстави досить благородні, боротися з кіберзлочинністю, зі звичайною злочинністю, наркотрафік, які там наркобаронів, наркоторговців, які користуються якимось прихованими засобами спілкування. Проти тероризму за все хороше, проти всього поганого, як завжди. Тобто, але усі ми знаємо, що завжди є досить хиткий баланс між безпекою та свободою. Попутно воно контролюється і проти опозиційних партій використовується, і проти дисидентів, і проти протестних рухів. За відсутності контролю за використанням потужної технології вона перестає бути засобом захисту і перетворюється на зброю проти свободи слова. Експерти припускають, ймовірно, саме за допомогою DPI білоруській владі вдалося відключити в країні інтернет. Дороговартісний софт та занадто централізована мережа. Цього більш ніж достатньо, щоб інтернет ліг. То як же це працює? І кожна країна має один чи кілька виходів на міжнародні канали зв'язку для передачі, в тому числі, даних інтернету. Якщо там в Україні там це 20-30 таких каналів, да, чи може більше, то у Білорусі один. І він повністю контролюється державою у особі Белтелеком. І на цьому єдиному каналі вони встановили DPI, тобто це Deep Packet Inspection, це такий потужний, дуже дорогий апаратно-програмний засіб, який здійснює глибокий аналіз трафіку і може якимось чином не просто його дивитися, аналізувати, а ще активно впливати на нього, що і було зроблено. DPI дозволяє дивитися навіть зашифрований трафік, кажуть експерти. Цим легко пояснити, чому білоруські користувачі і ті, хто слідкують за подіями з-за кордону, подеколи не могли зайти на опозиційні білоруські сайти навіть через VPN-сервіси. Чималої популярності набула програма Сайфон. За тиждень до виборів у Білорусі кількість користувачів сервісу налічувала близько 10 тисяч щодня, а 10 серпня досягла понад мільйон. За словами голови компанії Сайфон Інк Майкла Хала, їх продукт такий ефективний, адже орієнтований саме на ухилення від цензурних блокувань, а не для того, щоб споживати піратський контент. Традиційно притулком для білоруського цифрового спротиву став Телеграм. Через месенджер білоруські телеграм-канали одним з найпопулярніших є «Нєхта». Не тільки інформують про те, що насправді відбувається в країні, а й розповсюджують пам'ятки, як поводитися з силовиками, що робити у разі затримання, передають телефони адвокатів, готових допомогти, та карти, де вказано, які вулиці перекриті чи де можуть чатувати ОМОНівці. Телеграм використовує велику кількість проксі-серверів, тобто це, ну, умовно кажучи, допоміжні сервери, які, якщо один сервер блокується, чи виключається, чи якимось чином перестає працювати, миттєво
просто за мілісекунди переключається наступний, і трафік іде таким чином, ну, розумієте, да, безперешкодно фактично. На обвинувачення про відключення інтернету сам Олександр Лукашенко божиться, мовляв, до цього ніяким боком не причетний. Для того, щоб визвати недовольство населення, почали блокувати за границей інтернет. Вот сейчас разбираются наши специалисты, откуда идет эта блокировка. Поэтому если интернет плохо работает, это не наша, это не наша инициатива, это из-за границы. Лукашенко та білоруське міністерство зв'язку відключення інтернету звалюють на кібератаки. Утім, ця версія малоймовірна, кажуть експерти. DDoS-атака такої потужності – це дуже дорого. І якщо там на чорному ринку її замовляють, то найбагатші клієнти на день, на два її замовляють, так? Тому що зараз і антідідос, тобто це нас треба знайти, антідідос рішень теж дуже багато існує на цій планеті. А треба знайти такий дідос, проти якого неефективні існуючі антидідос рішення. Так, це завжди оця боротьба, гонка озброєнь. Я думаю, що ніякої кібератаки не було, просто влада тикала в DPI і накосячила. Інтернет – невід'ємна складова економіки, і його блокування – це дороге задоволення. Усього лише за 3 дні локдауну збитки країни склали майже 170 мільйонів доларів. Я думаю, що переважна більшість ось цих втрат, про які йдеться, це саме йдеться про IT-компанії, які повірили білоруській владі і ризикнули відкрити у цій країні офіс, компанію, там представництво і так далі. А велика IT-компанія, ну, може там генерувати на день, ну, я не знаю, сотні тисяч доларів. Відключити інтернет точково, так, щоб державні сайти працювали, а опозиційні – ні, неможливо. Або ж для цього потрібні висококласні спеціалісти, яких немає не тільки в Білорусі, а в більшості країн світу. Кострубаті спроби батьків встановити інформаційну диктатуру наразі призводять лише до фінансових і репутаційних збитків країни та ще більшого роздратування населення через намагання відгородитися від реальності замість визнання поразки.